Дякую і шанування усім, хто серед чималої кількості телеканалів у цій порі обрав саме Поділля Центр. На часі в прямому ефірі тема. Я Анна Бендюк, переклад на жестову мову Оксани Фіновської. І нині ми говоримо про українські реалії і те, чому так сталося в нашій державі, що нині ми знаходимося у стані неоголошеної війни, а ніхто із гарантів нашої незалежності, нашої соборності і безпеки лише, ну, фактично не втрутився, аби вирішити це питання, лише декларує і споглядає, як Україна борсається, вирішуючи свої проблеми щодо самостійності, суверенності, незалежності та територіальної цілісності. Про це все сьогодні говоримо із громадським діячем, політиком Юрієм Івановичем Костенком. Доброго здоров'я, пане Юрію. Добрий день. Власне, сьогоднішня поїздка, сьогоднішній приїзд до Хмельницького, це, я так розумію, чергова поїздка в низці таких зустрічей Україною, так? Так. Я сьогодні мав честь представити свою книгу «Історія ядерного роззброєння України», яка була написана рік тому назад в вашій Академії прикордонних військ. І з такими поїздками я практично хочу відвідати всі області України і представити відповіді на всі ті питання, які найбільшу міру сьогодні хвилюють кожного українського громадянина. Сьогодні Російська Федерація веде проти України війну. Згідно норм міжнародного права, це трактується як військова агресія, тому що вже анексований Крим, анексована частина Донецької і Луганської областей. Але в всіх спічах ми чуємо АТО. Ну, це неоголошена війна. Це окремо, це трактування, скоріше, українських законодавців і української влади, того, що робить Російська Федерація. А от згідно протоколів, засідань таких міжнародних організацій, як Організація Об'єднаних Націй, ОБСЄ, це Організація безпеки і співробітництва в Європі, згідно того, що приймала Рада Європи, все, що робить Російська Федерація проти України, називається дуже просто – агресія Російської Федерації проти України. Тому що норми міжнародного права дуже чітко формулюють, що таке агресія. Агресія – це не тільки, як у нас говорять про якусь там гібридну війну. Агресія – це те, що пов'язано із анексією території або із військовими діями на території суверенної держави, а військові дії Російська Федерація здійснює з допомогою своїх збройних сил, і про це ж є маса юридичних свідчень. Ну, врешті-решт, є Міжнародний кримінальний суд в Гаазі. Так він з 1 січня розпочинає процес розгляду питання агресія Росії проти України і військові злочини, пов'язані з цією агресією. Тому давайте опиратися на те, чим живе весь демократичний світ, а не що видумує в той чи інший період українська влада. Бо, знаєте, ще раз хочу показати цю книжку, в якій представлені не мемуарні спогади Юрія Костенка, якому начебто не мав вже що робити, бо на політичній пенсії, а в якій представлені увесь набір документів, що приймалися Верховною Радою України, бо саме Верховна Рада України започаткувала процес ядерного роззброєння України в декларації про державний суверенітет, яка ухвалювалася ще задовго до незалежності. У липні 1990 року вже була схвалена декларація про державний суверенітет, де в одному із розділів Збройні сили України була записана норма, що Україна буде прагнути нейтрального статусу і буде знищувати ядерні озброєння, розташовані на території української держави. А далі, після того, як була проголошена незалежність, то вже заявою Верховної Ради України, незалежної вже держави, було підтверджено намір стати в майбутньому без'ядерною державою. Так от,
історія ядерного роззброєння України має увесь набір документів, які приймалися українським парламентом, урядами, Радою національної безпеки і оборони, тоді це була Рада оборони, переговорами, які я вів як голова першої урядової делегації на переговорах із Росією і Сполученими Штатами Америки щодо того, як і в який спосіб ми маємо роззброюватися і що натомість в системі національної безпеки має постати замість ядерної зброї, тому що ядерна зброя найкраще захищає і територіальну цілісність, і національні інтереси в усьому світі. І тому то й прагнуть держави набути цього найбільшого ядерного статусу і цього найбільшого важливого чинника в озброєннях. Але як так трапилося, що підписавши у 94-му році, 5 грудня, в Будапешті меморандум, який так і називається сьогодні Будапештським меморандумом, ми не отримали ні територіальної цілісності, ні безпеки. І саме страшне, що постало в цьому контексті, а як далі світ має розвиватися і кому довіряти, коли з одного боку Україна, яка ядерну зброю фактично віддавала, те ще й в руки потенційному агресору Росії, стала обеззброєною, а інші ядерні країни сказали, та ми будемо гарантами вашої безпеки. Але коли Росія почала агресію проти України, то що заявив прем'єр-міністр Російської Федерації Медведєв? А ми гарантії не давали Україні щодо безпеки. І це гірка правда, тому що меморандум не є юридично-правовим законом чи механізмом гарантування безпеки. Це політичні запевнення у тому, що хтось щось буде робити, якщо дійсно на Україну буде здійснено напад тієї чи іншої держави. Тому відповіді на всі ці питання, зібрані в історії ядерного роззброєння, і дуже чіткі відповіді, зібрані у цьому історичному дослідженні. Так трапилося, що я був в епіцентрі цих процесів. Я очолював спеціальну комісію Верховної Ради України, яка була створена ще 91-го року в грудні місяці, яка називалася Комісія з розробки концепції національної безпеки, а потім трансформувалася ця комісія у спеціальну робочу групу, яка здійснювала підготовку до ратифікації договору «Старт-1», це щодо скорочення стратегічних наступальних озброєнь. І був уже як член уряду, бо я з 92 по 98 роки працював в уряді на посаді міністра охорони довкілля, пізніше ядерної безпеки. Я очолював урядовий переговорний процес щодо ядерного роззброєння. Тому в моєму розпорядженні опинився увесь архів, пов'язаний із цією темою і з цими подіями. Я можу з своєї сторони лише сказати декілька дуже важливих, як кажуть, речей, пов'язаних саме з Будапештським меморандумом. Під час ратифікації договору про нерозповсюдження ядерної зброї багато депутатів ставили питання і голові Верховної Ради, це вже був Мороз Олександр, і тодішньому президенту, це вже був Кучма, і міністру закордонних справ особливо, бо міністр закордонних справ виступав із доповіддю, і він у своїй доповіді говорив, що Україна замість ядерної зброї отримає мирні дивіденди у вигляді гарантій безпеки, у вигляді підтримки наших економічних і політичних трансформацій. Я кажу про перехід від тоталітарної системи до демократичної та до ринкової економіки, що ми отримаємо величезну міжнародну допомогу, в тому числі і на ядерне роззброєння. І з іншого боку, депутати тоді ще у 94-му році питали пана Удовенка, скажіть, будь ласка, що таке гарантії безпеки, як вони будуть оформлятися? Він казав, що це унікальний документ, таких документів у світі не було, і він точно гарантуватиме Україні безпеку. Але пройшло 20 років, і одна країна із гарантерів напала на Україну, і сьогодні ми маємо в Україні війну і геть беззахисні. Ось на ці питання всі чітко дає відповідь книга «Історія ядерного роззброєння України». Дякую вам, Юрію Івановичу. Нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі 61-90-60. У нас є дзвінок телефонний. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Добрий вечір, Юрій Іванович. Доброго здоров'я. Мої знайомі звинуватили саме Народний рух України, зокрема
Івана Брача, як співголову Народного руху, що будь театром, без театру, ну, так. Дякую. Як би ви оцінили? Чи бачите, що останній час з Іваном Брачем, що він вас говорить? Ви праві, що на превеликий жаль, коли обговорення декларації про державний суверенітет наближалося до завершення, особливо це стосується розділу Збройні сили України, то Іван Федорович Драч від імені Народного руху України виступив із ініціативою про запис у декларації про державний суверенітет цього положення, що Україна буде рухатися до без'ядерного статусу і нейтрального статусу. Але, як показали дослідження, проведені в цій книзі, ініціатором був не Драч, а ініціатором був один із міжнародників, Володимир Василенко, Володимир Андрійович. Він працював в системі Міністерства закордонних справ, був консультантом комісії Верховної Ради в закордонних справах. І саме він написав із Головатим Сергієм оце положення щодо без'ядерності України. Як це можна трактувати? Я можу, виходячи, ще раз повторюю, з документів, сказати лише наступне. Те, що з'явився такий запис як намір, це не страшно. Ми могли стати без'ядерними і через 5 років, і через 100 років. Це було право України. І далі, як розвивалися події, можу однозначно сказати, що Україна могла б утримувати свій ядерний потенціал, я кажу про гарантійні терміни ядерних боєголовок, які розташовані були на українській території за часів Радянського Союзу, до 2005 року. До 2005 року вони були абсолютно безпечними. А далі американці нам пропонували інший шлях ядерного роззброєння. Не передавати ядерні боєзаряди Росії, а в Україні їх демонтувати, а використовувати високозбачений уран і плутоній для нашої ядерної енергетики. Тому що Україна сьогодні виробляє, як сказав днями президент Порошенко, 60% електроенергії на атомних електростанціях. Але все паливо ми купуємо до сьогодні щодня в агресора, в Російській Федерації. Американці нам пропонували виробництво в Україні власного національного ядерного палива. Тобто вигода була і для України, і вигода була для нашої енергетичної незалежності. Так що були різні шляхи ядерного роззброєння, але шляхи із максимальним інтересом для України. А от цього не було закладено чому політику. Чому цього не склалося? Чому так не сталося? Чому Україна пішла, як нині показує історія, найгіршим саме для себе шляхом? Відповідь я можу дати дуже коротку і дуже довгу. Давайте виберемо середню. Чому не пішла шляхом національного інтересу? Влада була не здатна цей інтерес реалізувати. Давайте не забувати, що після проголошення незалежності залишився в парламенті більшість комуністична, з тоталітарним менталітетом і менталітетом меншого брата чи сестри російської, це саме страшне було. Вони, депутати, не відділяли інтерес України від інтересу Росії. Не розуміли, що це вже дві різні країни із двома різними політичними системами і двома абсолютно різними історичними системами і ментальними. І це була головна перешкода на шляху до формування стратегії ядерного роззброєння, виходячи з національного інтересу. Якщо говорити про уряд, то я в 92-му році був один представник руху, і ще був Ігор Рафаїлович Юхновський на посаді першого віце-прем'єр-міністра півроку. І Пензеник Віктор, реформатор, український Бальцерович, як його називали, але він представляв партію «Реформи і порядок». Але і Пензеник, і я, і Юхновський не складали більшість уряду, і тому ми не могли формувати саме урядову політику. Усі інші міністри залишалися практично незмінними все із часів Радянського Союзу, і з тими традиціями підпорядкування діяльності українського уряду, виключно тому, що генерувало Москва і Кремль. І наше Міністерство закордонних справ, тоді його очолював Зленко Анатолій Максимович, повністю пропонувало Кравчукові стратегію, яку вони отримували у вигляді рекомендацій із Москви. Тому роззброєння... Чи маєте ви підтвердження цим словом? Звичайно. Підтвердження – це підписані документи конкретно. Верховна Рада України уже
у своїй заяві, сказавши, що ми будемо у майбутньому ядерною державою, без ядерної держави, і другим документом, який було прийнято у квітні 92-го року, чітко записала урядові завдання, як треба рухатися до без'ядерного статусу. Пункт чітко визначає, що це треба робити з урахуванням економічних, політичних, військових та фінансових аспектів. Тобто всю програму ядерного роззброєння треба підпорядковувати, знову ж таки, національному інтересові. Але Зенко підписує у Лісабоні у травні 92-го року протокол до договору «Старт-1», за яким Радянський Союз і США мали скоротити по 36% стратегічних носіїв і 42% ядерних боєголовок, підписує цей документ із такою приміткою, яку йому надиктували його російські колеги з Москви, що Україна всю ядерну зброю має знищити. Та ще в 7-річний період це порушення того, що приймала Верховна Рада. Більше того, коли Верховна Рада ратифіковувала старт у 93-му році, то ми взяли на себе зобов'язання знищити лише стратегічних носіїв 36% і 42% боєзарядів. А Кравчук у 14-му році, рівно через 2 місяці після того, як Верховна Рада прийняла цей закон, підписує заяву у Москві про те, що трьохстороння заява називалася із Клінтоном і Єльциним, що Україна всю зброю буде знищувати. Тому ось ці протиріччя між тим, що приймав парламент у вигляді закону, і діями виконавчої влади, яскраво підтверджує те, що я щойно сказав. Ментальність українського державного керівництва була повністю підпорядкована тому, що генерувала Москва і проводила Москва в українській політиці. Ну, врешті-решт, мій власний досвід. Я, як перший голова делегації, категорично не погоджувався передавати Росії боєзаряди для їх знищення. Я переконував і наше керівництво, і потім парламент мене підтримав у цій позиції рішенням, що лише ми будемо знищувати 42%. А коли моя позиція почала категорично не співпадати з позицією Росії, то мене замінили на посаді голови державної делегації Шмаровим, і Шмаров буквально через 2 тижні парафував ці угоди про передачу всієї ядерної зброї Росії. Ось так Москва діяла в Україні, і тому Україна сьогодні має такі плачевні результати. Дякую вам за відповідь. 61-90-60. Слухаємо вас, чекаємо на ваше запитання, шановний глядачу, і далі продовжимо. Алло. Ми чуємо вас, говорити. Добрий вечір, пане Костенко. Доброго здоров'я. Микола Іванович, місто Хмельницький. Скажіть, будь ласка, ви очолювали комісію по роззброєнню в ті часи, а зараз ви говорите, що юридично цей договір про роззброєння не має сили. Я так розумію, що як так? Тоді так, а зараз начебто і інше. Я очолював комісію, яка готувала до ратифікації договір «Старт-1». А коли підписувався вже в Будапешті в 94-му році цей меморандум, то, на превеликий жаль, тоді вже цієї комісії не існувало, тому що це вже був парламент другого скликання, очолював Верховну Раду Мороз. І коли прийшов до Мороза із пропозицією створити комісію, яка б дійсно взяла під свою опіку весь процес ядерного роззброєння, він відмовився це робити. І тому Верховна Рада під керівництвом Мороза і ратифікувала договір про нерозповсюдження ядерної зброї як без'ядерна держава при наявності на нашій території ще величезної кількості ядерної зброї. До речі, можливо, телеглядачі не знають, що Україна володіла третім за потугою потенціалом світовим ядерних озброєнь. На нашій території було сконцентровано десь біля 2000 стратегічних боєголовок і більше 3000 тактичних боєголовок. Я думаю, ядерних. Мешканці Хмельниччини знають про це, що якнайкраще, тому що тут
тут тому, саме... що була одна із частин 43-ї ракетної армії, де були стратегічні носії і шістьма боєголовками рідкопаливні. А я хочу проблеми сказати, що пов'язані з екологією, і досі маємо. А я хочу сказати щодо порівняння. Наприклад, сьогодні Британія велика має всього-навсього 225 ядерних боєголовок. Ще раз повторю, Україна мала 2000 стратегічних лише і більше 3000 тактичних. Якщо говорити про вартість цього всього, що мала Україна, це обчислюється вартість тих ядерних матеріалів, це високозбагачений уран і плутоній, які в боєголовках сумою більше 100 мільярдів доларів. На той час в українському бюджеті було 8 мільярдів. Все це озброєння, якщо навіть перевести в еквівалент там, чи як вартість матеріалів, чи так, металобрухту, ми подарували, по суті, Росії. Так. А потім ще й з власної казни оплачували процес ядерного роззброєння. Так, це гірка правда. Тому що я ще раз наголошу на цій цифрі. Коли прийшов до Кравчука як президента після чергового раунду переговорів з Росією і сказав, що ми маємо вимагати від Росії хоча б 10 мільярдів доларів компенсації за тактичну зброю, яка вже була вивезена, він сказав: Юрій Іванович, ну це ж нереально. Ми маємо бюджет 6 мільярдів доларів, а ти хочеш, щоб 10 нам росіяни повернули. Оце з такими підходами і формувалася політика передачі Росії ядерної зброї без жодної компенсації. Нагадую глядачам, сьогодні в нас студія український політик, громадський діяч Юрій Іванович Костенко. Говоримо про історію ядерного роззброєння. Слухаємо чергового глядача. Говоріть, будь ласка. Доброго вечора. Доброго вечора. Я Віктор Сергійович, місто Хмельницький. Ну, у мене таке питання. Ну, вже зробили таку помилку, віддали ядерну зброю. А нащо ракетні точки, всі шахти, все уничтожили? Це перше питання. І друге питання. Ядерну зброю забрали. А що ж ракети, які балістичні, теж уничтожили? Це, виходить, якийсь вред для України. Будь ласка, відповідьте на ці питання. Щодо знищення інфраструктури стратегічних озброєнь, то у рішенні Верховної Ради, яке супроводжувалося ратифікацією договору «Старт-1» про скорочення стратегічних наступальних озброєнь, було чітко записано доручення парламенту українського урядові, що шахтні пускові установки знищувати не потрібно, а потрібно запропонувати інші шляхи їх використання у мирних цілях. І це була абсолютно розумна пропозиція і реалістична пропозиція. Бо попередні переговори, я ще коли очолював делегацію на переговорах з Росією США щодо ядерного роззброєння, ця позиція була узгоджена з американцями. Американці погоджувалися, що Україні не потрібно знищувати всю інфраструктуру стратегічних наступальних озброєнь, тому що знищивши ядерні боєголовки, тим самим ми не маємо, ми не створюємо загрози для світу своїми стратегічними носіями. А сьогодні виникає така ситуація. Шахтні пускові установки знищувалися і на це витрачалися кошти державного бюджету. До речі, вартість програми ядерного роззброєння українському бюджету обійшлася у суму біля 6-5-6 мільярдів доларів. Це колосальна сума для нашого бюджету і сьогоднішнього, бо сьогодні в бюджеті ми маємо трошки більше 30 мільярдів доларів в еквіваленті. Тому стратегічні носії і сьогодні складовані на Павлоградському механічному заводу, і технології, бо це твердопаливні носії, технології їх утилізації немає. На Хмельниччині і на Вінниччині були розташовані рідкопаливні носії, і там дуже небезпечні, до речі, компоненти палива, гептил, аміл, то його утилізували, ці компоненти. А от порохові, твердопаливні ракети складовані і поки що немає яким чином, що з ними зробити, і вони створюють реальну небезпеку для міста Павлограда. А тепер щодо того, що кому це все заважало, чому саме таку стратегію вибирали наше тодішнє керівництво, на ці питання дає чітку відповідь всі ці матеріали, зібрані в історії. Я дуже коротко можу лише сказати або повторити те, що я казав, що такого роду стратегію
для України абсолютно невигідно. Більше того, використовуючи з бюджету кошти на роззброєння, ми не могли озброїти українську армію іншими видами сучасних озброєнь, зокрема високоточною зброєю. Про це говорилося Кравчуку ще в 92-му році на засіданні закритому таємному Ради оборони. І тодішній головний конструктор Південмашу Конюхов, нині покійний, сказав: «Леонід Макарович, ми повинні проводити ядерне роззброєння дуже обережно, і в системі захисту українських територій і національних інтересів замість ядерної компоненти створювати компоненту високоточної зброї. А для цього треба кошти мати відповідні. Тому помилки були зроблені суцільні в історії ядерного роззброєння, але це не помилки, а повторюю, це під диктат Росії українське вище керівництво політичне приймало ті рішення, які вигідні не Україні, а Росії. Чому воно це робило? В різний спосіб, з різними оцінками. Кравчук і сьогодні каже, по-перше, це не наша була ядерна зброя, а російська, бо вона виготовлялася російськими підприємствами. Так, а Росія використовує українські носії, які Південмаш розробляє до сьогоднішнього часу. Ну, розумієте, такий менталітет, як з ним можна боротися? Це ментальність, залежність від Росії. Юрій Іванович, ще в 90-ті роки той Будапештський меморандум називали паперовими гарантіями. А чи є можливість нині виправити оті помилки, які наробили в контексті безпекової політики нашої політики за весь період незалежності? Це моє питання, але насамперед телефонний дзвінок, почуємо, що цікаві глядачі. Говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Пане Костенко, ми вже давно за вами спостерігаємо, за вашу діяльність і за вашу партію. Це Кравчук, Дарсон, Ярмолинський район. Я бивший теж член комуністичної партії, служив в ракетних військах. Дивився, яка була ця держава. Вам не кажеться, що нашою державою, відколи оця розвалили Радянський Союз, це ви розвалили його, керують зрадники України. Кравчук, Кузьма, Ющенко, з якими Майдани робили, возили в Одену Майдани, Янукович, а тепер прийшов цей шоколадний барон. Доки будете знущатися над людьми, а? Ну, я можу тільки дуже коротко відповісти, що ті президенти, яких ви назвали, були обрані українським громадянином, народом. Тому це перше, що дає демократична система, на відміну від тоталітарної, де генсеків призначали невідомо хто, а ну, та, яку ви хвалите, система. А щодо того, чому такі рішення приймалися, я депутат 5 скликань. І можу сказати, що жодного разу, в тому числі і нинішнє скликання, я не бачив в українському парламенті ще 225 моїх однодумців, які б в першу чергу працювали в інтересах української держави. Якщо на те пішло, то Україна отримала із 100 мільярдів того, що було вивезено в Росію в вигляді ядерних боєголовок, компенсацію 2,5 роки ми отримали безкоштовно ядерне паливо на наші атомні станції. Але це якраз завдячуючи моїй позиції, яку я провів через рішення Верховної Ради, про те, що ядерна зброя є власність України. Відтак Росія повинна була хоч щось компенсувати. А друге, буквально днями завершилося накриття зруйнованого саркофагу Чорнобильської атомної станції. Так це також зробив Юрій Костенко на посаді міністра охорони довкілля ядерної безпеки. Я проводив в 95-му році переговори з Великою Сімкою. І вся програма, яка сьогодні фінансується, це програма не кредитна, а це програма грантова, тобто безвідплатна допомога Україні. Отак я відстоював інтереси України. А те, що інші робили, ну оцінюйте те, що вони робили, і, будь ласка, не обирайте наступного разу тих, кого ви називаєте зрадниками України. Повертаючись, чи є можливість виправити помилки, які зроблені? Так, тепер повертаючись до теми. Не залишається 2 хвилини, прошу. Дуже коротко, є можливість. Ті, хто гарантували, окрім Росії, готові з Україною співпрацювати. Я це знаю достеменно. І потрібно було не якісь мінські формати видумувати переговорного процесу із Росією, а потрібно було у Женеві збирати
Британію, США та інші країни, які підписували Будапештський меморандум, ядерні в першу чергу, Франція, Китай, і в цьому форматі у Женеві проводити переговори щодо гарантування Україні безпеки відповідності до меморандуму Будапештського. Але саме Україна погодилася на так званий мінський формат, який завів усі переговори в глуху безвихідь, а тепер Кучма що говорить? Без Штатів ми не обійдемося. А де раніше, перепрошую, треба було почитати, хоча б той був Будапештський меморандум, і ним керуватися у тому, щоб шукати гарантії безпеки у такій ситуації, коли Росія напала на Україну. Юрій Івановичу, коротке запитання на сам кінець. Чи є нині, в нинішніх політичних реаліях, шанс, що оце, про що ви говорили останнє, відбудеться? І відбудуться оті переговори в такому форматі? Є. Я впевнений, що іншого варіанту, як вирішувати проблеми безпеки України, ніж залучати до цього процесу США, Британію та інші країни, зокрема члени так званого Будапештського клубу, немає. Альтернативи цьому немає. І підтвердив ці слова мої, ці висновки. Чи бачите ви, що є усвідомлення цього наших політиків нинішніх? Уже усвідомлюють, бо дуже багато публікацій, в тому числі і міністр закордонних справ Клімкін, говорить про те, що мінський процес неефективний, недієвий, необхідно шукати інші формати у переговорному процесі. Що ж, хочеться сподіватися, що справді ми будемо робити правильні висновки з нашої історії. Дякую вам, дякую всім, хто був із нами. Це була тема, на сьогодні вона вичерпана. Думайте, аналізуйте, робіть правильні висновки. Побачимось. Щастя.